З нами Ілля Шполянський, голова громадської організації Асоціації учасників та інвалідів АТО. Я вас вітаю, доброго ранку. Доброго ранку. Ну що ж, запросили ми вас не просто так, знаємо, що у вас намічається тренінг під назвою «Серце воїна» для учасників АТО. Це як реабілітаційний тренінг, він психологічного характеру. І хотілося б почути від вас подробиці. Детальніше. По-перше, хотілося б нагадати, що такі тренінги по подоланню наслідків війни потрібні дуже широкому загалу людей. Це учасники війни, учасники антитерористичної праці, це їх дружини та матері, бо на них це дуже діти, це внутрішньо переміщені особи, які відчули на себе жахи війни, мирні мешканці. Ми ще сьогодні не усвідомлюємо, яку величезну для суспільства загрозу несе під собою так званий посттравматичний стресовий розлад. Він дійсно є, я, наприклад, відчуваю його дію також і на собі, бачу його по поведінці та по реакції багатьох побратимів, і тому ми з самого початку, лише рік існування нашої організації, ми шукаємо дієві засоби подолання такого явища. І на сьогодні є ефективний засіб. Дуже багато, мабуть, ви чули у нас про реабілітацію учасників АТО. Розмовляють всі. Так. І, як правило, ті, хто в цьому не дуже розуміються, на жаль. Але всі кажуть, що у нас є команда психологів. Так. Ну, ще. Сергій, ти пам'ятаєш, ми вже з тобою про це розмовляли, і я розказував, що найскладніше в тому числі психологічної реабілітації, це донести до людини, що йому ця психологічна реабілітація потрібна. Так, це по-перше. Це найважкіше. А по-друге, це зробити так, щоб він мав довіру до того, хто з ним працює. І у США вже в 70-ті роки знайшли цей механізм. Це коли психологічною реабілітацією та адаптацією займаються самі учасники бойових дій. І от тільки тоді, коли у аудиторію, там, ну, чи кімнату, чи приміщення, де буде проходити заняття, заходить тренер, а він є учасником бойових дій, і він каже, як в нашому разі 17 числа буде тренінг «Серце воїна», і от коли перший тренінг був десь приблизно місяць тому, заходить учасник цих подій, він кіборг, він захищав Донецький аеропорт, він кулеметник, заходить, я був там-то, я знаю те-то, я працював, і одразу 80% роботи вже зроблено. І далі вже налагоюється така робоча, дуже сприятлива атмосфера. За 4 години тренінгу не пішла ні одна людина з 40 осіб. Дуже було весело, дуже було ефективно, дуже було цікаво, це працює. А ось чи всі сприймають протиріч, або є все ж таки ті, хто розуміє, що їм потрібна допомога і самостійно до цього приходять? А ми хочемо сказати більше. Є посттравматичний стресовий розлад, а є посттравматичне зростання. І ми теж це бачимо по багатьох наших побратимах. І, може, ви чули про наш проєкт «Бізнес-інкубатор» для учасників АТО. Так, чули, всі. І я бачу по своїх побратимах, про людину, яка все життя працювала там на робочій професії, там, ну, йому там 40 років, а сьогодні він відкрив власний бізнес, і він бачить цьому, це, ну, наслідки цього посттравматичного зростання. І проблема саме в тому, що величезна кількість ідентифікує проблему, але не ідентифікує її причини. Він каже, в мене все погано, тому що мене не розуміє дружина, мене не розуміє мати, мене не розуміють друзі, мені на роботі некомфортно, мені некомфортно в цьому суспільстві, мені було гарно там. Почому було гарно там? Я це розумію, бо я провів у зоні АТО 9 місяців, з них 4 з гаком, там 4,5 на самому нулі. І я розумію чому. Бо там було постійне виділення оцих там ендорфінів, там адреналіну. Це по-перше. По-друге, там був чоловічий колектив, де кожному ти довіряєш як собі. По-третє, там не було
ну, скажімо так, не було відповідальності, за тебе все вирішувало начальство. По-четверте, ти відчував, і це дійсно так, свою важливу місію, і тобі, ну, мабуть, здавалось, мені здавалося, що я повернусь додому, і тут будуть мене всі носити з квітами і казати, ти герой, і до кінця життя. Це не так. Я повернувся додому, я захищав країну там, я повинен будувати її сьогодні тут. Дуже важливо донести це до побратимів. Це дуже важко, тому що, на жаль, держава сьогодні виховує і вирощує соціальних паразитів. І, ну, для нас це дуже прикро. Я, може, скажу не традиційну річ для більшості моїх побратимів, але я вважаю, ну, я ніколи не користуюсь безкоштовним проїздом в транспорті. Я вважаю, що чоловік у віці там 30-50 років має змогу заплатити 4 гривні в маршрутці. Якщо він не має змогу, то на чого, чого він вартий? А ось хотілося б детальніше дізнатися все ж таки про тренінг, саме що він буде в себе включати. Там же буде не один психолог, правильно? Ви сказали, що там буде весело, динамічно, чи якось програма так розписана, що, ну, за 4 години, ви казали, ніхто не пішов? Це, по-перше, спілкування. По-друге, що дуже важливо, тренер розповідає, що з тобою відбувається. От що зі мною відбувалось протягом останнього року? Чому, коли я повернувся, мені було так? От коли я повернувся, ти повертаєшся, тебе зустрічають з квітами, в тебе такий моральний підйом, тебе додому, ти спиш на чистій білизні, в тебе поряд дружина, да, там, ну, ну, там, може, діти нас слухають, але ж там ви ж розумієте, що це проблема, 13 місяців майже немає стосунків статевих і так далі. Це, і проходить декілька тижнів, ти розумієш, що тобі потрібно повертатися у мирне життя, а тобі важко. І далі, чим більше, тим важче. А потім, десь через півроку, від півроку до року, наступає взагалі такий період, коли тобі вже не те, що важко, а ти вже руку підняти не можеш. І хто як? Хто піде у спорт, слава Богу, хто піде до пляшки? Дуже багато розлучень. Ви знаєте, що у США серед ветеранів, це від В'єтнамської війни і до сьогоднішнього дня, серед ветеранів 80%, ну, родин ветеранів 80% розлучень. Більше половини усіх в'язнів – це в минулому ветерани. Це величезна проблема для усіх країн. Але різні країни вирішують їх по-різному. І знаєте, де найбільша кількість пільг в якій країні для учасників війни? Ну, звичайно, в Україні. От, в Україні, але вони дуже багато їх декларованих, тих пільг. То там пільги там на безкоштовне там право на безкоштовне житло, на те. А багато є реальних пільг. Але, як на мене, учаснику війни потрібно допомагати. Йому обов'язково потрібна медична допомога, йому обов'язково потрібна психологічна допомога, йому обов'язково потрібна допомога у навчанні, у перекваліфікації. І наразі в Україні сьогодні є дуже великі в цьому зрушення і великі кошти виділяються. У нас проблеми на місцях там бюрократичні, але це на це йдуть кошти. Я, наприклад, сьогодні навчаюсь безкоштовно на заочному. От, і дуже багато моїх побратимів навчаються у вузах. А ще до психологічної допомоги. На тренінг треба заздалегідь записувати, чи ще є час? Так, я попрошу наших глядачів, особливо ми запрошуємо цього разу дружин ветеранів. Дуже важливо дружині зрозуміти, що з її чоловіком. Дружин ветеранів, матерів ветеранів і, ну, власне, самих учасників АТО. Ми дуже просимо вас, будь ласка, запишіться на цей тренінг. Ви можете за телефоном, який вам зараз кажуть, студії. Так, хотілося б сказати, що всі бажаючі можуть записати телефони, які ми зараз покажемо на екрані, та зв'язатися з нами і отримати детальнішу інформацію про те, як можна записатися на тренінг та як туди потрапити. А хто, якщо телефон не побачить, можна в інтернеті знайти Ілля Шполянський або в Фейсбуці? Українська асоціація інвалідів АТО, в Фейсбуці група. Будь ласка, знаходьте і записуйтесь. Там потрібно заповнити досить велику анкету. Це є проблема, розумієте, поки людина заповнить анкету. Хотілося б ще детальніше дізнатися про другий захід, який буде проходити також 17 грудня. Так, під назвою «Школа вихідного дня». І це теж захід нашої організації. Я хочу наголосити, що наша організація, ми проводимо дуже багато різних заходів постійно, бо нам
здається дуже важливим, коли учасники АТО займаються не тільки тим, що вимагають якісь пільги до себе, до преференції, а й намагаються змінити навколишній світ. Школи вихідного дня – це організували наші побратими, учасники антитерористичної операції, зокрема Сергій Гусіді, який є викладачем 16-ї школи і є дуже фаховим таким людиною, яка обожнює займатися з дітьми і так далі. Ми розробили цю програму, ми його сьогодні втілюємо разом із обласним управлінням освіти. Школа вихідного дня цього тижня пройде у... Ой, а я наразі забув, в якій школі, на жаль. А спеціально для цього можна буде зв'язатися з вами або за номером телефону, або знайти групу ВКонтакті або в Фейсбуці. Ну що ж, Ілля, дякую, що завітало, дякую, що розповів про такі цікаві заходи.